У Києві тривають роботи з демонтажу радянського серпа та молота на батьківщині матері. Замість радянської символіки на щиті невдовзі з'явиться тризуб. Гігантський герб вагою у 450 кілограмів вже майже готовий. На українізацію монумента не витратять жодної копійки з держбюджету. Усі 28 мільйонів гривень надали великі українські компанії, бо певні саме зараз час вирвати із самого серця України комуністичну символіку. Процес підготовки бачила Олена Ровенчук. Що ж має бути на щиті батьківщини матері, вирішували саме українці. Ще рік тому за стосунку Дія провели опитування. Люди обирали між трьома варіантами – залишити усе, як є, прибрати символіку неіснуючого Радянського Союзу та замінити її на тризуб. І зрештою 85% проголосували за наш український герб. Але навіть коли, здавалося б, суспільство остаточно усе вирішило, колотнеча навколо українізації батьківщини матері не вщухла. У Мінкульті взялися реалізовувати проєкт, визначили суму 28 мільйонів гривень. Жодної копійки з держбюджету. Усі гроші надав великий бізнес. Та українці вибухнули обуренням. Основний аргумент тих, хто проти – не на часі витрачати такі шалені кошти на переосмислення пам'ятника замість підтримки захисників під час війни. Але історичний процес таки запустили. Хлопці у цеху працюють у кілька змін і навіть вночі. Спершу з листів металу на лазерних машинах вирізали деталі і зібрали їх у готову конструкцію. 7,5 метрів заввишки, 4,5 у ширину. Процес був важкий, адже матеріал дуже тонкий. Відчуття усталості, вам так скажу. Тому що сильно багато, ну, працюємо, дуже багато тут роботи. Це ж має красиво виглядати, довго простояти. Ну, що пальцем не тикали. Завдання Івана – відшліфувати зварювальні шви, аби гігантський тризуб став ідеально рівним. Чоловік працює ювелірно, бо розуміє – залишає свій слід в історії. Буде дуже приємно, коли, наприклад, я зможу своєму сину показати статую і сказати, що я брав участь у цьому проєкті. Процес контролює скульптор, який створював модель тризуба. Каже, його команда трудилася кілька місяців, і вони зробили усе, аби зберегти прописані в Конституції параметри тризуба. Якщо воно буде на щиті, воно начебто проєкція, яка проходить скрізь. Тут повинна бути рельєфна оця гра, для того, щоб було з одного боку його дуже добре видно, щоб не вносити зміни в сам тризуб. А з другого боку, щоб воно на себе само не бросало, накидало тінь. Тому що там таке складне освітлення. На самому щиті теж нині киплять підготовчі роботи. Працівники встановлюють спеціальне обладнання, аби згодом фахівці могли безпечно демонтувати серп і молот. Дістатися на щит важко. Ліфт везе до 9-го поверху, це можна сказати, до грудей статуї. А далі лише пішки по сходах. По-перше, туди фізично складно пролізти, там такі стіснені обставини. І плюс це наше обладнання, воно теж не легке, тому використовуємо всю лебідку. Частково піднімалось там вручну. Хлопці на щиті працюють у надскладних умовах, розповідають колеги. Адже щодня це майже 10 годин на шаленій висоті. Пити там не бажано, самі розумієте чому, бо кожен раз туди спуститися, піднятися, це, ну, важко фізично. І вони не їдять там. Після їжі важко працювати фізично. Прийом. Два слова для преси. Як там, вітряно у вас? Дуже вітряно. Ще так і так. Українізувати найвищий у Європі монумент намагалися різними способами. Його вдягали в маковий вінок та підсвічували вночі синьо-жовтими кольорами. Але велетенський серп і молот на щиті не давали з батьківщини матері зробити, так би мовити, свою. До того ж, залишати радянську символіку – це було порушенням закону про декомунізацію. Дати гроші і таки прибрати радянщину погодилися 15 великих українських компаній. Їх представили під час презентації проєкту ще тиждень тому. Проєкт достатньо складний, багатошаровий. Ми свідомо пішли шляхом того, щоб не витрачати бюджетні кошти. До повномасштабного вторгнення Антон Друбович був головою Українського інституту національної пам'яті. Зараз він ще й аеророзвідник. Тож, як ніхто розуміє важливість війни на передовій і війни історичних символів. Каже, позбутися радянського герба потрібно саме зараз, бо це стане нашою перемогою
на культурному фронті. Ми не могли 30 років в мирний час позбутися цих символів. Якщо ми зараз не позбудемось в час війни, причому я ж не кажу прямо все негайно давайте перероблювати мільярди гривень. Це один конкретний поінт, точка в самому центрі Києва, на Печерських пагорбах, поряд з Лаврою, то найвищого чого. Ми не можемо нормалізувати і толерувати це в час війни. За графіком, демонтаж гербу комунізму мають розпочати вже на початку наступного місяця. А новий український тризуб, який важить 450 кілограмів, підіймуть на висоту понад 60 метрів цілою конструкцією. Презентувати декомунізовану батьківщину матір хочуть символічно на День Незалежності. Олена Рованчук, Максим Костенко та Віктор Зеленков. Програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».